ходити на пікнік – не дивина. А от наукового пікніка у Миколаєві ще не було. Саме такий захід відбудеться в нашому місті з метою популяризації науки. Досить мало дітей взагалі зацікавлені наукою. Ніхто не розуміє, що таке точні науки, що таке фізика, хімія, тому що вони не бачать цих дослідів в перспективі. Підготовкою наукового пікніка займаються викладачі та студенти всіх миколаївських вищих навчальних закладів. Наша кафедра лабораторної діагностики вона буде представляти анатомічну виставку, а також гістологію, цитологію. Розглянути зблизька будову внутрішніх органів та доторкнутися до макету тієї чи іншої частини тіла зможе кожен. Буде цікаво і дітям, і батькам, і абітурієнтам, і допитливій молоді, які ще не вирішили, в який вищий навчальний заклад вони будуть вступати. Студенти кафедри хімії та біохімії разом із викладачами проводитимуть наукові експерименти. Я дуже хвилююся, оскільки цей дослід будуть бачити дуже багато людей, і він повинен вийти з першого разу. Археологи також долучилися і підготували завдання для учасників і глядачів. Тобто ви зможете зі своїми дітьми в центрі міста провести археологічні розкопки і побачити різні старовинні предмети, які знаходилися мільйон років тому. Наскільки цікаві подібні наукові акції для городян? Чув про цей захід, дуже цікавий, обов'язково приведу своїх друзів. Одне діло – увидеть і читати щось, а друге діло – посмотреть, пощупати, потрогати і ознайомитися еторічно. Вдома я робила досліди і прийду на пікнік, щоб дізнатися нове щось. На заході будуть представлені досліди різної складності, майстер-класи, роботи та наукові винаходи. Тож не пропустіть можливості з користю провести вихідний. Зустрінемось 16 червня о 14:00 на Соборній у Каштановому сквері.